Вітаю вас! В ефірі Анна Маєджура і спецрепортаж з довгоочікуваної події у місті Лева. Сьогодні проходимете гала-концерт фестивалю «Балетфест». Львів'яни та гості міста прямують до Львівського національного академічного театру опери та балету імені Соломії Кошельницької, щоб поринути у світ танцю. Ми теж не можемо пропустити це свято, тож вперед, йдемо дивитися! Балет у Львові – це не лише пластика, стиль та традиції, це спосіб мислення, про який повинні знати у світі. Так запевняють організатори фестивалю, і я цілком згідна з цією цитатою. Львів і балет тісно пов'язані, тож не дарма саме у нашому місті організували перший фестиваль хореографії «Балетфест». Цей фестиваль допоможе знайти молодих талановитих хореографів, обмінятися досвідом між балетними школами України, доторкнутися до сучасного мистецтва та популяризувати балет в нашій країні. «Балетфест» розпочався ще в квітні 2015 року. Всі учасники проекту пройшли онлайн-відбір. В результаті у фінал війшли постановки 12 хореографів з різних міст України, роботи яких здобули найвищу оцінку. Отож, сьогодні побачимо найкращі постановки. Організатори зібрали на одній сцені танцюристів з різних міст України. Тим паче Львів для цього чудово підходить, адже це місто є одним з найвідоміших туристичних центрів України. Сюди постійно приїжджають гості з різних країн, тому давайте зробимо балет популярним. Півфінали пройдені, ситуація стає все напруженішою. Фестиваль повільно перетворюється на справжню битву хореографів. За колісами танцюристів переповнюють хвилювання, а от перед сценою щасливі обличчя глядачів привітно зустрічають кожного учасника дійства. Здається, всі в захваті. Які ваші враження від балетфесту? Дуже приємно. Я несподівано був настільки вражений, що нарешті у Львові зробили сучасний фестиваль. Ви знаєте, дуже сподобалось. А, мабуть, найбільше нас вразив це Трістана Ізолі, чи як? Вона така дуже гарна пара, яка начебто зійшла з екранів телевізору про 300 спартанців. Вони дуже великі, гарні емоції, дуже ніжні рухи. Вони неймовірні, дуже сподобались. До речі, сьогодні буде розігруватись приз глядацьких симпатій. Переможців обиратимуть за реакцією глядачів. Просимо бути активними! Звичайно ж, усі хореографи стараються. Вони доклали чимало зусиль, щоб виступити достойно. Але як не крути, переможців обирати потрібно. І цю нелегку справу доручили професійним жої. Отож, сьогодні балетмейстерів судитимуть голова жої, народний артист України Василь Вовкун, заслужені артисти України Ігор Храмов, Сергій Наєнко, заслужені діячі мистецтва Оксана Лань, Олександр Плохотнюк, Юрій Барвецький та інші. Який номер вимагав найбільшої підготовки? Чесно кажучи, що у нас практично було обмаль часу для того, щоб робити цей проект. Практично у всіх хореографів не було можливості надати можливості їм, як мені, керівнику балету, не було надати можливості того часу, який вони вимагали. А переможців фесту чекає приємний сюрприз. Вони матимуть змогу поставити власний балет у Львівському національному академічному театрі опери та балету. Чудовий шанс проявити себе.
під час гала-концерту будуть представлені хореографічні постановки у різних танцювальних стилях виконавці балетна трупа Львівської національної опери. Організатори обіцяли сучасні видовищні проекційні декорації. Що ж, обіцянок дотримались. Свято хореографії вийшло справді видовищним. Я вітаю вас з перемогою. Розкажіть про номери, які ви підготували на балет-фест. Дякую, сонечко. Сьогодні я представляла 4 номери. Перший то був «Чорний лебедь» по мотивам фільму, який всі, напевно, знають. Другий номер – це «Адажіо» з балету «Спартак». Третій – це «Нокс», то був перший номер другої дії. І останній номер другої дії – молдавський танець. Чи задоволені ви виступами своїх колег? Звичайно. Тому що і ті хлопці і дівчата, які працювали зі мною, і весь наш колектив, який працював зі всіма хореографами, всі попрацювали за короткий час. Дуже-дуже було складно, але попрацювали дуже сильно, натхненно, добре. І глядач сьогодні це підтвердив. Балет – чудовий вид мистецтва. Він допоможе розкрити себе. Це неймовірне поєднання музики і хореографії. Тож танцюйте, тренуйтеся. Можливо, перед вами відчиняться двері у світ прекрасного. А на сьогодні у мене все. Це був спецрепортаж з балету «Фест». І я, Анна Марія Джура, до наступної зустрічі. Бувайте!